Головною темою і вчорашньої доби, і сьогоднішнього дня залишається історія падіння російського літака Іл-76 біля Білгорода. Літак цей впав, як ми знаємо, не безпосередньо в Білгороді, а приблизно за 50 кілометрів на північний схід від цього міста у селі Яблуневе або в полях за селом Яблуневе, якщо бути точним, Корочанського району Білгородської області. Інформація, от бачимо якраз момент падіння літака і дуже потужний вибух, буквально купол вогню, стовп чорного диму, а тут ще на цьому відео помітно також і темну хмарку диму, нібито від влучання зенітної ракети по безпосередньо цьому літаку. Отже, ще раз переглянемо ці кадри. Літак різко знижувався, втрачав висоту. Навіть ті, хто уважно це відео переглядав, помітили, що від нього відвалюються якісь елементи чи фрагменти фюзеляжу. Згодом потужний вибух, і ось зараз ми побачимо кадр, де видно хмарку ось цю темну у небі, яку ідентифікують багато коментаторів саме як розрив зенітної ракети, яка, ймовірно, влучила в цей літак. Отож, з'явилася версія про те, що літак міг бути збитий, тобто, що це не просто технічна несправність, а його збили, власне кажучи, свідомо чи несвідомо ті чи інші системи ППО. Це місце падіння літака, і тут ми звернемо увагу на те, що тіл загиблих, про які заявляють росіяни, нібито там було понад 70 осіб, які всі розбилися, загинули, ми не спостерігаємо, не бачимо останків і жодних слідів того, що на цьому літаку перебувало багато людей. Бачимо, що поле фактично чисте від якихось останків тіл. Згодом росіяни показали окремі фото, де видно кілька тіл буквально, але зовсім небагато. Однак інформація про те, що літак впав, вчора почала надходити близько 11 ранку за нашим київським часом, тобто о 10:45 приблизно перші повідомлення були там від губернатора Гладкова Білгородської області про те, що щось сталося. Ну і важливо, що згодом уже осінтери, ті, хто якраз займається дослідженням аероруху, з'ясували, що цей літак прилетів до Росії із країн Близького Сходу. Він перебував перед тим в Єгипті, Сирії і прилетів згодом до Білгорода. Після того, як здійснив посадку в Білгороді, літак звідти злетів і згодом віддалявся вже від кордону з Україною, тобто від Білгорода і відповідно від території України, рухаючись на північний схід. Чому це важливо? Тому що росіяни ж почали наполягати відразу ж таки, що на цьому літаку перебувала велика група українських військовополонених, яких готували на обмін. Проте літак, як ми знаємо, рухався від території України, що зрештою суперечить цій російській версії, яку намагаються росіяни закріпити і всіляко зараз просувати різними каналами. Ну і звичайно, що позиція Росії, їхнього Міноборони, потім Державної думи, яка засідала в цей час і почала фактично теж активно члени цієї думи коментувати події біля Білгорода, полягає їхня версія в тому, що з українського боку, з української території прилетіли зенітні ракети, які збили цей літак. Відразу ж таки росіяни почали наполягати, що це ракети із західних систем ППО, типу Петріот чи Айріс-Т, і вимагати в світу припинити Україні поставки таких ракет до систем ППО і самі подібні комплекси Україні не передавати. Отже, ми бачимо, що фактично вже розгорнули цілеспрямовану кампанію з боку Росії, аби дискредитувати Україну через цей епізод, і всіляко наполягають на тому, аби Україна більше не отримувала зброї із Заходу, зокрема систем протиповітряної оборони. Крім того, з боку Росії прозвучали також заяви про те, що обміни військовополоненими тепер не будуть відбуватися, вони знову на паузі. Тільки нещодавно вдалося відновити такі обміни після тривалої перерви, і ось зараз, після цього інциденту, росіяни наполягають, що вони зараз заявляють, що вони не будуть найближчим часом таких обмінів проводити, нібито Україна не дотримується домовленостей і так далі, і так далі. Згодом також у російському сегменті
Телеграму почали гуляти списки нібито військовополонених, які вкинули через російських пропагандистів, списки військовополонених, які нібито перебували на цьому літаку. Однак до цих списків, до їхньої автентичності виявилось дуже багато питань. Як тільки їх до кінця дня дослідили, то з'ясувалося, що там є багато імен, які вже були в попередніх списках на обмін. І, зокрема, є також люди, яких вже обміняли. Тобто, фактично не збігаються ці списки із тими прізвищами, іменами, які могли бути людей, військовополонених, наших військових, які могли бути обміняні вже зараз наприкінці січня. Українське головне управління розвідки загалом підтвердило, що обмін готувався і в найближчі дні мав відбутися, але таки не відбувся. Чи не відбувся через цей інцидент, чи з інших причин, чи росіяни відмовилися його проводити. Тут уже головне управління розвідки не уточнює, але ми розуміємо, що наразі не підтверджується інформація про те, що велика група військовополонених перебувала саме на цьому літаку Іл-76. З українського боку також лунали неофіційні повідомлення, коментарі з джерел преси, скажімо так, в Збройних силах України і спецслужбах про те, що цей літак Іл-76 міг перевозити ракети до С-300. І, відповідно, саме детонація боєприпасів під час падіння цього літака і спричинила такий потужний вибух, який ми побачили на відео з місця події. Отож, власне кажучи, коментар від ГУР ми щойно побачили. Там є низка застережень стосовно російської версії, яку росіяни поширюють, що, по-перше, власне, і перевезення таким літаком військовополонених у 30-кілометровій зоні або близькій зоні до кордону, це не є абсолютно безпечно. Взагалі, вся ця легенда, яку росіяни поширюють, вона зараз вже викликає дуже і дуже все більше питань. З кожною годиною вчора ці питання накопичувалися, як і стосовно того, що росіяни стверджують, нібито цих 65 полонених супроводжувало всього 3 конвоїри, 3 особи на борту цього літака, що не відповідає тій практиці, якою росіяни користувалися раніше під час обмінів, коли буквально десятки супроводжуючих якраз російських конвоїрів, там військових з їхнього боку були присутні під час обміну і охороняли групи українських військовополонених. Отже, питань надзвичайно багато, однак бачимо, що Росія всіляко педалює цю свою дезу, цей свій вкид про збиття з українського боку їхнього літака, де нібито були наші полонені. Все це нагадує і попередні інсинуації, маніпуляції Росії, які неодноразово з'являлися і в контексті обмінів, і в контексті просто таки бойових дій, обстрілів ракетами і так далі. Як тільки росіяни відкривають рота, вони брешуть, фактично із ймовірністю 99,9%, а може і всі 100%.